100 ужгородців станом на ранок 24 квітня мають підтверджені діагнози коронавірусної інфекції. З них 17 нових випадків за останню добу. За весь час епідемії це рекордна кількість. Не бережуть себе, видно, нарушено карантин, видно, тільки за того, а що іначе. Десь збираються от багато людей, а не знають, хто заразний, хто не заразний. Не придержуються, в принципі. Я не думаю, що у нас настільки багато хворих, як це все роздувається. Це лічне моє мнення. Скоріше всього, що інформація достовірної немає, щоб люди розуміли, що твориться. Я так рахую. Ну і крім цього, якщо брати до сусідні держави європейські, там мало система інакша від рівняння з нашим. Там доступ є простіше до всіх тих і медикаментів, і цих же масок, і, ну, я думаю, що так. І дивіться, взяти хоча б Чехію, да, наприклад, там люди, які працюють, від держави отримують 60% доходу, тому що немає можливості заробляти таким способом, щоб можна було виживати. Зато люди крутяться, щоб можна якось то вижити в даній ситуації, тому що інакше варіантів нема. Бачите, такий хаос у нас вийшов тепер в державі. Тому що одні пропонують одно, наші люди не розуміють це і роблять по-своєму. І отакий виходить такий каламбур, що... Ну, напевно, другодні люди переносять легко і не тестуються. Ну, розумієте, у вас і возраст, ви без маски, ви вийшли в город. Не боїтесь заболіти? А що маска-то, в общем, дає таке? Вот я сейчас смотрю, народ ходит вот так вот. А дышат-то носом, а не ртом. Ну что карантин? Карантин – это дело такое. Ну не боитесь заболеть? Ну как не боюсь? Все боятся. Цим коронавірусом анулювали всі інші хвороби. Ніби психлікарні закрили, тут диспансери закрили, і залишився один коронавірус. І дуже добре, комусь це вигідно. Якщо брати по зрівнянню з іншими країнами, то у нас ще, в принципі, небагато. Але чому, то ми всі знаємо, бо у нас не проводиться на належному рівні тестування. Так же ж, скільки у нас хворих, ніхто конкретно не знає. Скільки померлих, теж ніхто не знає, тому що ті, що помирають на запалення легень, їх ніхто не провіряє, від чого вони померли. Про імовірні причини такого антирекорду говорять і представники влади та медики. Загальною причиною такого росту є недостатнє, скажімо так, дотримання населенням вимог карантину. Чи це пов'язано безпосередньо з вербною неділею, з Паскою, я не можу судити. Я не бачив особисто натовпів. Ми будемо бачити на протязі буквально тижня, максимум 10 днів, результати. Більше турбувало в цій ситуації не так великодні посвячення пасок і так далі, тому подібне, тому що це не було масово. Навіть там, де люди це робили, нехтуючи тими всіма директивами, які спускалися зверху, десь були якісь засоби застереження. Уже люди це робили акуратно. Але от повідомлення про такі-то міри, які будуть, наприклад, з суботи 13-го числа до понеділка 19.00, чи з 13-ї суботи до вівторка і тому подібне, воно десь спровокувало, і так був якийсь покупний стрибок. Така динаміка лякає фахівців та вимагає відповідних дій як з боку владних структур, так і медустанов. Це погано. З іншого боку, ми розуміємо, що в місті Ужгороді практично всі випадки, я сподіваюся, виявляються. Виявляються за рахунок налагодженої, потужної роботи мобільних бригад, кількість котрих ми постійно збільшуємо, і їх на даний момент вже три, так би мовити, комунальні і одна приватна. Це дає змогу пришвидшити збір матеріалу для ПЛР-діагностики. Так, в Ужгороді з початку епідемії понад 100 виїздів організовано мобільними бригадами. Відібрано 311 взірців. З них майже півсотні лише за останню добу.
І тут ситуація змінюється в позитивному напрямку. Тобто, ну, по-перше, включилася лабораторія AstraDia. Вона верифікована, скажімо так, її результати беруться до уваги. Таким чином вже більший обсяг матеріалу обробляється. Лабораторія Закарпатського обласного лабораторного центру працює на всю область. І тому і місту Ужгороду стало легше, коли включилася ще Мукачівська лабораторія. У планах підключити ще і лабораторію центру СНІДу. Погіршення епідситуації спостерігається не тільки у місті, а й у краї в цілому. Станом на ранок 24 квітня у Закарпатті 260 хворих на коронавірус. Маємо перший позитивний результат, то що захворюваність не почала зростати по експоненті. А по-любому вона пішла по плавній синусоїді. Це кількість хворих, яка повинна бути, вона все рівно буде. І це будуть десятки тисяч цих хворих, а можливо і більше. Але вони рівномірно розподілять навантаження на всі рівні надання медичної допомоги. 36 із 100 інфікованих в Ужгороді – медичні працівники. Це непокоїть громадськість, адже люди, які на передовій у боротьбі з коронавірусом, вибувають. І хто ж буде лікувати хворих? Наша держава не дала людям стільки захисту, скільки обіцяла. Государству треба було краще до цього віднестися, тим більше, що це не сьогодні у нас почалося, це почалося іздалека, і треба було якось підготовити. І оці маски, які десь там вивезли і продали, це мало бути все для нас. Я аж плакати хочу від того, чесно вам кажу. Безпорядок у государстві і все. Вони не були захищені нормально. І все, нема захищеності в нас, нема порядку, немає організації. Це страшне. Безпосередньо працюють з тими, які хворі. Ну, а хвороба заразна. А медики такі люди, які всі інші. Так що от такі там медики. Чому ж третина хворих на ковід – медики? Адресуємо питання і фахівцям. Дефіциту немає, кошти є. Законодавство дає можливість купувати без тендерної процедури. Тому з захистом, в принципі, проблем немає. Просто медики, як би то не було, і не тільки в Україні, а і в цілому світі, це та категорія, котра на передньому краї, котра стикається із коронавірусом щодня у своїй роботі. І не даремно відноситься до професії найбільшого ризику під час цієї пандемії. Хто із медиків захворів? Медики, які надають допомогу хворим з COVID-19, практично серед них інфікованих немає. Чому? Вони знають, з ким мають до справи, вони чітко розуміють, що треба захищатися, налагоджена система, вони обучені, як захищатися, і є дисципліна протиепідемічна. Тому вони не хворіють. Якби врахували це медики, які приймають поліклініках, які просто консультують пацієнтів, які ведуть стаціонарі соматичних хворих, і також була ця настороженість, я думаю, що аж ніяк би не була така висока інфікованість серед медичних працівників. Тож варто задуматися кожному над дотриманням карантинної дисципліни, аби не захворіти та швидше повернутися до нормального життя. Я наполегливо прошу, шановні ужгородці, залишайтеся вдома. Без нагальної потреби не виходьте на вулиці. Подбайте про себе, про своїх близьких та рідних. Ще раз нагадую, що карантинні заходи в нашій країні продовжені до 11 травня.